Передноворічний настрій уже охопив Чернігівщину. Але святкувати його дехто буде на роботі, у тому числі працівники Чернігівського міського пологового будинку. Тут запевняють, нічого особливого, працюємо так само, як у звичайну зміну. Персонал у нас готовий, що в новорічну ніч, що в сьогоднішню ніч одинаково. У нас завжди чергує 3 лікаря. Відповідальний лікар з них завжди вищої категорії, тобто завжди, кожен день, кожну добу, ви зрозуміли. Крім того, що чергує 2 неонатолога, тобто дитячі лікаря, крім того, чергує лікар-лаборант, я вже не говорю за середній персонал, тобто це акушерки і лаборанти. І служба працює, і вона працює постійно. Єдине так, що все-таки є якась така прикмета, що ми більше чекаємо хлопчиків. Тому що рахується, що перший хлопчик, він приносить удачу, радість батькам народженим. Ну і якось благополуччя в роботі на цілий рік, який приходить. Передбачити точно, скільки діток з'явиться в конкретний день, неможливо. Пологи можуть початися з 38 по 41 тиждень вагітності, можуть і пізніше. А спеціально без медичних показників пришвидшувати їх не можна. Але, кажуть, думки матеріальні. Таке й буває. Якщо людина так хоче, часто збувається. То правда, що думки матеріалізуються? Я теж в це вірю. От деякі жінки, ми ж вже бачимо статистику, народжують на Новий рік. Каже, я дуже це хотіла. От і так сталося. Так, курйозних випадків тут багатенько, у тому числі трапляються і в новорічну ніч. У мене лично був цікавий випадок, к нам поступила жінка 31-го числа з активною родовою діяльністю, з хорошим відкриттям. І вона нам заявила, я не буду сьогодні рожати. І дійсно, через 2 години родова діяльність прекращається. Жінка нам не дозволила їй допомогти далі, нічого з собою не дозволила зробити. І вона родила 1-го числа. 4 часа утра. Це були перші роди, це був такий дуже цікавий випадок. Цікава ситуація трапилась одного разу, коли разом із Новим роком народжувались двійнята. Були роди, коли перший ребеночок родився 31-го, десь около 12 ночі, потім, знову-таки, у жінки прекратилась родова діяльність, другий вже родився 1-го, там, через час чи через півтора. Загалом же 2015-й був доволі спокійним для пологового будинку. В принципі, ситуація по пологовому будинку не змінилася сильно, порівняно з попереднім роком, але все ж таки на 200 пологів у нас менше. Можна враховувати, що війна в нашій державі, на жаль, і це враховується, ситуація така, що стало трошки менше. Але ми виходимо на 4 тисячі за рік, в прошлому році було 4200. А тим часом немовлята, що народились в останні дні цього року, разом із матусями чекають виписки. Їхні батьки мало не в один голос заявляють – в новорічну ніч народжувати не хотіли. Ні. Як би подарок прикольно, але день народження для дитини – це постійно буде Новий рік, а не день народження. Тобто у дитини має бути праздник окремий. Ну, це моє мнення таке. Це вже другий подарочок. Був перший на Пасху, а другий – к Новому року. Как-то в самый Новый год не хотелось. Вот перед Новым годом, да. Вот так. Так и получилось. Честно говоря, вышло случайно. По всем срокам совпадало немножко раньше. Ну, так получилось. Наверное, судьба. Нам подарочек под елочку подарила. В этом году, 27 числа декабря 2015 года, родился у нас малыш, сыночек. Назвали его Владиком.